третий раз, і все, ми одели маску. Понимаете, я астматик, я задыхаюсь просто. А что ж, не проехаться надо, еще стоять на свежем воздухе. Чтоб никого не заражать. Громадяни, знаходячись в громадському транспорті або в громадських місцях закритого типу, повинні носити захисні маски, респіратори. Ці маски повинні закривати рот та ніс. Стаття 44 з позначкою 3 передбачає відповідальність для громадян. Саме штраф у сумі від 170 до 255 гривень. Пересадка на трамваї 6-го. Чи готові штрафи платити? Що закони? Я був больну, я подівав би їх. Чи усіх пускаєте? А зачем біти вагони? Тут зайшов, одягайте масочку, пожалуйста. Так в основному все їздять. Ну, у людей, якщо навіть не одягти, в кармані у кого-то маска, завжди на готові. Буває, що заходять без маски, а потім маски одягають. А тільки заходить, вона кричить, одягайте маски, одягайте маски. Ні, я думаю, чого буде, то депо. Пусть пасажири все. Буває людина там неналежним чином вдягнула маску, можливо, забула, чи зняла її там в процесі знаходження. Перш за все, зробить поліцейські зауваження. Якщо особа буде надалі продовжувати правопорушення, відмовиться надягати маску, ну, патрульні будуть діяти так, як цього має закон. Патрульні поліцейські мають право скласти постанову, а також в разі незгоди громадянина з правопорушенням складається адмінпротокол. А, Москва? Чи кишніш? Ну, бува там, хто, знаєте, покурити хоче, чай попити, виходить на вулицю, то той, звісно, маску наберуть. А так ми сидимо, маска побачити. Я думаю, що должен каждый за себя отвечать и надевать маску. Просить, пожалуйста. Правильно? Правильно.